Вітаю вас, друзі! І сьогодні проведемо урок по вибору наших елементів. Вибір елементів означає, що ми можемо обрати елемент, натискаючи лівою кнопкою миші на будь-який із наших елементів, який створено в Blender. Так, перше обрати декілька елементів. Елементи можуть бути як самі об'єкти, так і деталі, з яких складається наш об'єкт. Тобто це можуть бути точки, можуть бути ребра, а також можуть бути грані. Перейдемо до першого нашого пункту. В першому це вибір декількох елементів. Щоб обрати декілька елементів, потрібно затримати Shift і натискати ліву кнопку миші, щоб обрати декілька елементів. Так обирається декілька елементів. Це можуть бути як грані, так і ребра, так і точки. Через Shift. Тримаємо Shift і натискаємо. Так ми оберемо декілька елементів. Якщо ми вийдемо з режиму редагування через Tab, ми також можемо вибрати декілька елементів через Shift. Затискаємо Shift і натискаємо на інші елементи. Так ми можемо обрати декілька елементів. Наступним у нас йде Loop. Це петля. Зараз подивимося, що це. Петля це полоса, можна сказати, йде за напрямком. Будь-який напрямок, просто полоса. Це може бути із точок, можуть бути із ребер, а також можуть бути із граней. З точок це ось у нас натискаємо Alt, і в нас з точок вийшла така петля. Можемо на цю точку, і пішла така петля. Важливо зазначити, що коли ми хочемо обрати петлю, нам потрібно вказати, який напрямок буде. Щоб от у нас є точка, і як нам дізнатися, в якому напрямку вибереться наша петля. Все просто. Ось наша точка, і ми показуємо, ми або ось так показуємо, тобто нижче або вище точки, це означатиме, що ми виберемо цю петлю. Якщо ми покажемо правіше або лівіше, то в соответствии ми виберемо цю петлю. Тобто, давайте перевіримо. Оп, у нас пішла петля вгору. Якщо ми натиснемо на правий бік або на лівий, то в нас піде петля в правий або в правий бік по горизонталі. Якщо це можна назвати горизонталь. Це ж саме працює і на грані. Давайте подивимося. В гранях точно так само. Щоб ми знали, яку петлю нам потрібно зробити, ось горизонтальну або вертикальну, все, що нам потрібно зробити, це натиснемо Alt, а також наведемо поближче до ребра. Тобто не на саме ребро, а просто поближче до ребра. Ось. І це ми пішли вправо. Якщо ми хочемо вгору, то нам потрібно зробити те ж саме. Наводимо трішки вгору. І ми йдемо вгору. Так працює петля. Наступне. Можна вибрати кільце. Так, а щоб вибрати кільце, можна зробити це з ребром. Включимо ребро. Давайте ось оберемо одне ребро. Кільце це у нас йде трішки інше. Якщо петля йде у нас одна за одною, як поступово так, одна за одною йде петля, то кільце, виходить, йде паралельно. Можна його знайти в меню виділення, вибрати меню вибір. Ось тут знаходиться у нас в верхньому лівому куточку. Натискаємо на вибір. І далі нам потрібно вибір петлі. Виділити петлю. Ось. І тепер кільця. Коли ми обираємо кільця, то у нас вони йдуть в такому напрямку і паралельно обираються. Те ж саме тут є, в тому самому меню, є вибір на те, що ми робили вибір ребра. Тобто ось це. Те, що ми робили через Alt. Також ми можемо вибрати декілька наших петель.
якщо ми натиснемо Shift, будемо натискати через Shift-Alt і натискати на якусь петлю. Тобто ми можемо вибрати декілька наших петель через Shift і Alt. Shift-Alt і обираємо. Alt – це петля, а Shift – це щоб вибрати декілька. Так, наступне, що у нас? Обираємо короткий шлях. Самий короткий шлях Blender може вирахувати найкоротший шлях. Тобто, якщо ми вибрали одну точку, наприклад, або це може бути будь-що ребро, грань або точка. На прикладі буде точка. І якщо ми натиснемо Ctrl і, наприклад, будь-яку точку, яку нам потрібно. Ось, наприклад, цю. І Blender знайшов найкоротший шлях до цієї точки. Ось, він пішов найкоротшим шляхом. Це працює через Ctrl. Так, наступне. По куту. Пов'язані плоскі грані. І так, по куту це означає, як знаходяться наші грані. Давайте оберемо, наприклад, нашу площу. Ось, наприклад, навіть цю. Заходимо в наше меню вибору в лівому верхньому кутку. І також тут є пов'язане, виділити пов'язане. І пов'язані плоскі грані. Також є Ctrl-L. Обираємо пов'язані плоскі грані. І тепер ми бачимо, що ось у нас тут можна обирати в нижньому лівому кутку, можна обирати, які у грані будуть включатися до нашого об'єкта. Тобто зараз у нас в площині 0 градусів. Тобто наші грані друг біля друга, ось ці дві, наприклад, в них кут ось тут 0 градусів. Тобто вони лежать горизонтально. Якщо ось тут подивимося на цей, то в нас тут вже буде деякий кут. І якщо ми будемо тут крутити повзунок у лівому нижньому меню, то ми побачимо, що чим більший кут ми будемо набирати, тим більше потім буде додатися граней. Тобто зараз ми дійдемо до якогось числа, і ось дійшли до якогось числа, і в нас підключилися нові грані. Тобто ми вже зробили таку 34 градуси, і ми вже підключилися і до цих граней, які під кутом, і також до цих граней. Тобто це буде регуляція кута. Як ми можемо обрати через кут. Далі. Так. Вибір другорядного об'єкта. Другорядний об'єкт це ось у нас є об'єкти, але це не один об'єкт. Ну, тобто зараз це один об'єкт, але якщо ми натиснемо Tab, то тут побачимо, що у нас тут декілька об'єктів. А при виборі ось це в нас один об'єкт. А це один об'єкт, це другий об'єкт. Якщо ми створимо ще один куб, Shift, давайте створимо один куб, Shift-A і створили куб. Ось. Трішки опустимо. Ой, багатенько. І так. Якщо ми подивимося на наші об'єкти, то ми побачимо, що ось, якщо ми натискаємо на цей об'єкт, то тут засвічується відразу 3 об'єкти. А якщо натискаємо на цей об'єкт, то тут лише один. Навіть якщо ми створимо ще один об'єкт, то ми побачимо, що ось при натиску на цей об'єкт ми бачимо, що в нього створено таких 3 об'єкти. А при натиску на ці два, навіть через Shift, вони будуть вже світитись не так. Вони обрані обидва, але світяться не так. Це означає, що ось цей головний, а оцей просто також головний, але це два різних об'єкта. Але оцей головніший зараз. А якщо ми оберемо цей, то у нас це буде як один об'єкт. І другорядні об'єкти, саме коли ми заходимо в режим редагування, то другорядні об'єкти, то ось ці два це вже будуть другорядні об'єкти. Це як основний, а це як другорядні об'єкти. У нас обираємо другорядні об'єкти. А щоб обрати другорядні об'єкти, потрібно натиснути Ctrl-L. Ctrl-L. Натискаємо Ctrl і L. І ми обрали об'єкт. Весь об'єкт. Давайте вийдемо в ізольований режим.
натиснемо тильду, слеш, натиснемо слеш, і ми перейдемо в режим ізольований. Давайте тепер, дивіться, якщо ми виберемо, наприклад, грань цього елемента і через Shift грань цього елемента. І коли ми натиснемо Ctrl-L, то ми оберемо ці два елементи. Ось, ми обрали ці два елементи. Те ж саме ось так. Ще один спосіб, як ми можемо обирати другорядні об'єкти, це натискаючи, наводимо мишку, ось наша мишка, наводимо її на якийсь об'єкт, який нам потрібно вибрати, і натискаємо клавішу L. L натиснули, і у нас вибирається об'єкт. Якщо ми натиснемо на другому, вибереться ще один об'єкт. Тобто, таким способом через L можна обирати будь-які елементи, які створені другорядні. Щоб прибрати виділення, можна натиснути поза екраном, тобто поза об'єктом в будь-якому місці екрану. Давайте повернемося до наших об'єктів. Так. Вибрати подібні за площею. Заходимо в вибір. Давайте перейдемо до нашого об'єкту. Так, ось. Подібні за площею. Що це означає? Це означає, ось, наприклад, у нас оберемо, наприклад, ось цю площу. Давайте оцю. Неважливо яку. Ось. І я хочу, щоб обралися лише ось такі. Тобто ось ця, ось ця, ось ця. Можливо, десь там будуть такі ж самі, якщо вони будуть такі ж самі похожі. Я хочу, щоб обрались лише такі. Нам потрібно зайти в те ж саме меню зліва вгорі. Вибір. Заходимо в меню. І виділити. Виділити подібні. Ось. Shift-G. І площі. Площі Area. Area це буде площі. З переводом це будуть площі. Ось. І ми вибрали подібні. Тобто ось ці, вони будуть подібні до оцих. Також можна обирати не лише за площею. Тобто, якщо я хочу, щоб обралися ось ці три, наприклад, мені потрібно в них однакова площа. Але мені ще потрібно, щоб у них був напрям однаковий. Тобто, якщо ми подивимося ось із такого ракурсу, давайте перейдемо в ізольований режим і подивимося трішки краще. То ми побачимо, що у нас ці грані направлені вправо, а ось ці грані направлені вліво. І є така функція, що можна обрати по нормальному. Тобто будуть тільки по одному напрямку обиратися наші грані. Також давайте оберемо одну, зайдемо в вибір і також вибрати подібні. І у нас є нормаль. Тобто можна вибрати по нормальній. Нормалі це, я, можливо, розказував на минулому уроці. Нормалі це те, як розположена наша грань. Тобто, в якому напрямку вона направлена. Як ви пам'ятаєте, коли ми натискаємо орієнтацію грані, вона знаходиться через Q, якщо ви проходили минулий урок, або в цьому меню правий верхній кутик, де в нас показники накладок, нажимаємо на стрілочку, і тут у нас є орієнтація грані. Ось тут галочка, можете натиснути. В общем, орієнтація грані показує, куди направлені наші грані. Щоб подивитися ще, у нас є деякий інструмент, це показ граней, нормалий. Якщо ми натиснемо сюди, можна трішки збільшити, ми побачимо, куди наше направлення граней. Тобто, ось ці направлені навскоси, ці направлені рівно вгору. І це означає, що ми будемо обирати тільки по направленню наших нормалей. Тобто ми не будемо обирати ось з цієї сторони, ми тільки виберемо з цієї сторони. Так, це, я думаю, можна відключити. Давайте це відключимо так, а це відключимо через Q. Повернемося до наших елементів всіх. Далі. Також можна вибрати за нормалю, це вже ми пройшли, виділення рамкою Shift.
Так, Shift додаємо, Ctrl зменшимо виділення. Рамкою. А рамкою це ось ці наші зліва наше виділення. Тобто самі перші. У нас зараз вибрано рамкою, тобто коробкою. Це і є рамка. І дивіться, якщо ми натиснемо ліву кнопку миші, ось, то у нас виділяється така рамка, коли ми будемо тягнути її. І коли ми відпустимо, у нас будуть вибрані деякі елементи. Тепер, якщо ми хочемо додати якісь елементи, тобто ми ось вибрали і хочемо ще, наприклад, якісь повиділяти, просто натискаємо Shift і ось ще одну рамку створюємо. І ми виділили ще об'єкти. Також у нас є функція антивибір, тобто протилежне. При натиску на Ctrl, якщо ми натиснемо Ctrl і проведемо цю ж саму рамочку, то ці елементи відміняться виділення. Те ж саме можна робити, ось Shift у нас додати, Ctrl, забрати виділення, зменшити виділення. Так, це також перейшли. Наступне, що у нас можна? Так, вибір другорядного об'єкту. Це ми пройшли. Так, виділення рамкою. Ctrl пройшли. В лівому меню можна виділяти. Так, наступне це ліве меню. Розберемо ліве меню. Ось у нас є ліве меню нашого виділення. У нас, якщо ми натиснемо ліву кнопку миші і потягнемо вправо з натиснутою кнопкою миші, то ми побачимо у нас 4 види виділення. Перше це вибір активного, тобто ми виділяємо активний елемент. Активний елемент завжди буде світитися іншим кольором. Трішки світліший буде. Тобто ці будуть оранжеві, а перший, тобто останній, що ми будемо обирати, він буде трішки висвічуватися. Це означає, що він буде активний. Це, в принципі, все, що ми можемо робити. Наступне це вибір коробкою. Вибір коробкою це те, що ми щойно проходили, виділяється такою рамочкою, і ми можемо вибирати декілька елементів відразу. Далі наступне. Вибір колом. Вибір колом означає, що при натиску лівої кнопки миші ми можемо як пензликом малювати по нашим виділенню наших граней, як нашим пензликом. Ось так от. І наступне. Вибір ласо. Також одна із цікавих. Ми можемо вибрати довільну форму, як ми можемо обрати наші елементи. Тобто, вибір довільною формою. В принципі, тут все. Так, далі що у нас? Більше, менше. У нас є більше-менше numpad. Цифрова клавіатура. Зараз клавіатура. Екранну клавіатуру, щоб ви більше зрозуміли, про що я. Ми можемо обирати при збільшенні або зменшенню. Якщо будемо натискати клавішу Ctrl, ось у нас затиснемо Ctrl, і у нас є на нампаді плюсик. Не той, що плюсик тут знаходиться на верхній цифровій клавіатурі, а на боковій. Тобто, якщо ми будемо натискати плюсик, то ми зможемо збільшувати кількість виділених точок, полігонів або ребер. І те ж саме працює з мінусом при зажатому Ctrl. Якщо ми будемо натискати на мінус, то будемо зменшувати дію вибору наших точок, будь-яких елементів. Тобто плюс це збільшення, мінус це зменшення. Так. Об'єднати декілька об'єктів в один. Дивіться. Наступне. З цього можемо вийти з режиму редагування і перейдемо, наприклад, до ось цих двох елементів. Як зробити так, щоб оці два елементи були ось таким? Тобто, як можна їх об'єднати? Все, що нам потрібно, ось, дивіться. Вибираємо перший об'єкт і обираємо другий об'єкт.
І найголовніше, що активний елемент буде останнім вибором нашим. Тобто той об'єкт, який ми оберемо останнім, він і буде як активний. І його точка, ось бачите, ось ця точечка viewport, вона буде центром для для всіх елементів, які ми будемо обирати. Якщо ми оберемо декілька елементів, то останній елемент, який ми оберемо, ось у мене буде таким зеленим світитися, останній у вас може бути красним або жовтим, оранжевим. Це вже як ви налаштуєте. От активний елемент. Він буде світитися трішки іншим кольором. І ось, якщо ми з'єднаємо, щоб об'єднати, натискаємо Ctrl-J. І коли ми натиснемо Ctrl-J, наші об'єкти засвітяться одним кольором. Це означає, що вони об'єдналися. А також в другому елементі, в другому об'єкті, немає центру. Тобто він є, але вони об'єдналися в цій точці. Тепер ці два елементи як один елемент. І якщо ми зайдемо в режим редагування, то ми побачимо, що ми можемо редагувати відразу два елементи. Тобто ми тепер об'єднали ці два елементи. Але ж нам потрібно знати не лише, як об'єднати ці два елементи, а також, як їх розділити. Щоб розділити ці елементи, потрібно зайти в режим редагування. Натискаємо Tab, або у верхньому лівому меню можна змінити режим об'єктний на режим редагування. Режим редагування це режим, в якому показано такі 4 точечки. В принципі, ви можете побачити, що наші елементи показуються точки, засвічуються, і ми вже в режимі редагування. І так, щоб розділити наші об'єкти, нам потрібно їх виділити. Спочатку виділити той об'єкт, який нам треба розділити. І так, нам потрібно розділити, наприклад, ось цей елемент. Ми або вибираємо нашу грань і натискаємо Ctrl-L, щоб обрати наш елемент. Або наводимо нашу мишку і натискаємо L. І наш об'єкт виділено. Тепер натискаємо або праву кнопку миші, і ось тут у нас є відокремлення P, або просто натискаємо P. І те ж саме вікно відокремлення відкриється. Тобто ми можемо або правою кнопочкою миші використовувати, або літерою P. І тепер потрібно вибране обрати. Вибране – це означає те, що ми вибрали, буде розділ. Коли ми натискаємо, щоб прийняти, то у нас він засвічується таким синеньким кольором. У вас, можливо, іншим кольором. Просто засвічується іншим кольором. Тоді натискаємо просто Tab, щоб вийти з режиму редагування. Тому що ми ще знаходимося в режимі редагування для цього об'єкту. А ось цей об'єкт – це вже як інший об'єкт. Тепер, якщо ми подивимося, коли ми натискаємо на ці об'єкти, вони вже йдуть різні. Але є ще одне «но». В цьому об'єкті все нормально. Центр знаходиться в центрі цього об'єкта. А ось в цьому центр знаходиться ось де. І його було б, напевно, добре, якщо б він би також знаходився тут. Це також не є проблемою. Натискаємо праву кнопку миші і задати опорну точку. Так, опорну точку до центру, до геометрії. І все. Наші об'єкти, як і були, центр знаходиться в центрі. Все, як і має бути. І, в принципі, все. На цьому все. Наступні уроки буду показувати вже наші інструменти з режиму редагування. Почнемо проходити їх. До зустрічі!